Я там живу, де в росах та не вись. Я там живу, де в росах та не вись. Тріпоче вічність в квітах пелюстками, де спілий місяць соками налився, неначе персик вигіллі над цвітами. Там, де блаженством саду пахне мить, ліси знялися в небеса, як храми, де я душею можу пригубить те, що не можна випити устами. Спасибі, Україно! Спасибі, Україно, моя златокоса, за сонячну долю в небесній красі, за маки й волошки в шовкових покосах, ромашкові мрії в ранковій росі. Спасибі за днину ласкаву погожу, де вітер на травах спочити присів, за те, що душею розтанути можу в метелиці цвіту весняних садів. Спасибі за сонце духмяного літа, що сипле проміння у жмені зерном, за те, що у травах вечірня сюїта цикадами плине над рідним селом. Спасибі за щедрість осінніх дарунків, що падають з гілля в рясні спориші, в гаях солов'їних нектар поцілунків і пісню кохання на струнах душі. Спасибі за сміх гумінкої малечі, за сяйво любові в пелюстках зірниць, за мамині руки, за дихання печі спокусливим духом пухких паляниць. Спасибі за мужність героїв Майдану, на вівтарі волі вогненні серця. За них я так слізно молитися стану і серцем благати за тебе, Отця. Спасибі, Вкраїно, за віру у Бога, медове причастя з квіткових зіниць. Я вдячна душею, що в мене є змога напитися неба із чистих криниць. За місячну стежку вечірнього моря по ній, наче ангел, за обрій піду. О, скільки ж, Вкраїно, зазнала ти горя, кріпись, щоб тепер подолати біду. Тож будь незалежна і вільна, як птиця, щоб ворог зігнути тебе не зумів, щоб війнам і горю навік розчинитись прощальнім сузір'ї сумних журавлів. Молюсь, Україно, за райдужні крила, щоб ніжно торкнулись свободи небес. Я вірю, що в тебе є мудрість і сила воскреснути так, як Син Божий воскрес. Я люблю тебе, зоряна Віннице. Я люблю тебе, росяна Вінниця, зацілований Господом край. Вірю, все у житті моїм зміниться, тільки в смуток мене не пускай. Розільєшся над Богом туманами, обійнявши і поле, і луг, і так райдужно бризнеш фонтанами, барви щастя розсієш навкруг. Ти дихнеш мені в душу трояндами, що рясніють обабіч доріг. Заворожиш святими талантами, який край в своїх людях зберіг. Миготить місто світлом і міниться в нескінченних потоках авто. Я люблю тебе, зоряна Вінниця, але так, як не любить ніхто. Колись текла тут річка повновода. Колись текла тут річка повновода, що колисала лебедів, качок. Змінилось все, і люди, і природа. Тепер між верб струмок, як черв'ячок. Природа нас
Чи ми її змінили, вчинивши так, як безум повелів? О, люди, люди, що ж ми натворили? Є тільки біль і вже немає слів. На берегах розставлені гноярки, повзуть, як змії, в воду смітники. Якого рангу і якої марки стікає зло з нехлюйської руки? На полі землю душать хімікати, отрута горло стискує річкам. За що ж віки приречені страждати, чого ж в житті так бракувало нам? Гортає вітер листя свіжу пресу, читає верб лиш спогади сумні. Кричать бусли, заложники прогресу, і мертва риба йде по мілені. Всихає світ, бредуть бусли по суші, голодні птиці в пошуках жабів. Міліють не річки, а наші душі, і ставить зло печать на біль віків. Вороння чорне видряпало повість на пересохлих брилах під мостом. Якщо зима засклить льодами совість, від річки лиш залишиться фантом. Спогади дитинства. Поглянь на поле, соняхи цвітуть. Мого дитинства спогади далекі, ген біля ставу череду пасуть, а на стовпі в гнізді сидять лелеки. І знову крайня вулиця села гуде футбольним галасом малечі, втирає піт матуся із чола, і хліб духмяний витягає з печі. Той хліб такий божественно смачний із маслом та малиновим варенням. А в небі сонця м'ячик золотий розпався насінням соняшник у жменях. Чорнильний світ шовковець на губах. Так солодко і досі бродить з нами, росинки б'ють поклони в споришах, коли іду тут босими ногами. Нарву грушок з батьківського садка, згадаю крик байливого лелеки і теплий дух парного молока, яке матуся процідила в глеки. Все як тоді, лиш я тепер не та, хмеліє знов від матіоли вечір, знялись дитячі в рай того літа, і світ поклав руки мені на плечі. І вже батьки, як сонце крізь туман, на мене мило поглядають з неба, а серце б'є, неначе в барабан. Принить сльоза, а плакати не треба. На образах квітчасті рушники, в них вишита душа мого народу, і проростуть ці квіти у віки, як не зітреться в часі пам'ять роду.